До кінця вересня працівники Миколаївської теплоелектроцентралі мають завершити ремонт пошкоджених ділянок на теплових мережах. Наразі головним завданням є підготовка системи очищення води, що буде використовуватися для обігріву під час опалювального сезону, розповів кореспондентам Суспільного тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора підприємства Сергій Риков. Для більшої автономності на території ТЕЦ облаштовують свердловини, але вода з них теж не відповідає технічним нормам. Вводимо в цикл хімводопідготовки ще судування. У нас його не було, але зараз це є важливим питанням. Той цикл, який в нас був, не може очистити воду в повному обсязі, якому беремо зі свердловин. Таким чином, для очищення води застосовуватимуть два способи. Крім вже звичного вапнування, використовуватимуть соду. Саме для цього процесу монтують додатковий резервуар. Процес один і той, тільки вводиться в різних точках. Обробка вапном і кальцинованою содою для осадження грубодисперсних часток. І потім продувками видуваємо шлам. Оцей дрібнодисперсний шлам видувається через грязьовика освітлююча. І надалі вже вода поступає на механічний фільтр, там проходить механічну очистку. І далі вже із баків передочищеної води вода поступає на катіонітові фільтри, де проходить процес пом'якшення води. Передбачають і можливість того, що видобутої з власних свердловин води буде недостатньо. Будемо додатково підмішувати річкову воду, оброблену спеціальними реагентами – протинакипними і протикорозійними. А також туди будуть додані біоциди, які будуть сповільнювати розвиток органіки. Що ж до стану матеріально-технічної бази Миколаївської ТЕЦ, Сергій Риков говорить, що тепломережі спрацьовані на понад 90%. Взагалі-то потребують по повної заміні. В прошлому році ми участвували в проєкті по заміні основних тепломереж, і якби не ця війна, то велика вірогідність того, що цей проєкт би виграв, і тоді у нас в місті було б значно менше тих земляних робіт, тих невдобств, які ми спричиняємо місту, коли робимо ці земляні роботи, перекриваємо дороги. У пікові моменти опалювального сезону ТЕЦ має забезпечувати тиск до 140 кубометрів на годину. Загальний об'єм тепломереж підприємства, яке обслуговує близько 40% об'єктів Миколаєва – 21 тисяча метрів кубічних. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.